Ефір парламентського телеканалу «Рада» продовжує «Політика.UA». Дякую, що ви з нами. Будемо аналізувати цей політичний тиждень разом із політичним експертом Валерієм Димовим. Пане Валерію, рада вітати вас у нашому ефірі. Добрий день. Отже, цей тиждень став знаковим, оскільки президент України Володимир Зеленський зі своїм першим офіційним візитом перебував у Сполучених Штатах Америки і взяв участь у 74-му засіданні Організації Об'єднаних Націй. Але насамперед наголошу на тому, що цей візит відбувався на тлі політичного скандалу, а саме телефонної розмови між президентом Володимиром Зеленським, президентом України і президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. І ця телефонна розмова відбулася ще у липні місяці, щоправда, наробила страшенно резонансу не лише українському суспільству, а й у світі. І була навіть оприлюднена уже під час цього офіційного візиту. Як ви загалом оцінюєте цей візит? І ну, такі тут, непередбачувані умови. Тут, знаєте, багато різних контекстів, в якому можна ваше запитання розглядати. Перше, я оцінюю візит нашого президента на 74-ю сесію Генасамблеї ООН, яка була присвячена іншим питанням, але тим не менш президент Зеленський виступив, і в його промові я почув чіткі артикульовані фрази і речі, які він називає своїми іменами в тій аудиторії. Бо до того часто-густо я в риториці чув інші речі, там, ну, можливо, там компліментарна фраза «Ми з президентом Путіним виконуємо свої зобов'язання». Це в той час, коли всі в світі знають, що Путіну вірити не можна, і про це говорить від Меркеля до Трампа, від Обами, до інших лідерів. Ну, принаймні, під час сесії Генеральної Асамблеї ООН я почув питання про людське життя. Людське життя. Він сказав те, про що ми з вами неодноразово говорили, про те, що це війна, а не якийсь там громадянський конфлікт, що це війна Росії проти України, що це виклик Росії не тільки України, а всьому світові. Чому виступ був дуже цікавий. Що ціна питання людського життя – це $10. Він візуалізував, як колись президент Порошенко візуалізував агресію паспортами, які він поклав, аби ніхто не говорив, що це громадянський конфлікт. Паспорти російських вояків, які воюють як окупанти на території окупованого Донбасу. Він це показав. Він показав, президент Зеленський зараз кулю, показав, яку, да, кулю, яка він коштує $10. Ця вартість людського життя, яка обірвала, ця куля обірвала життя Василя Сліпака, соліста Національної опери Паризької. Це людина, яка могла би собі робити кар'єру, могла би також говорити, що культура війни не стосується, що політики нас розділяють, ми за мир, як це зараз все роблять. Але ця людина, яка пішла воювати, боронити Україну, ставлячи цінності своєї країни вище за власні якісь пріоритети. Тому ці речі були знаковими, візуалізованими і дуже продуктивними. Стосовно продуктивним в сенсі, що треба пояснювати лідерам, що їх внутрішньополітичні, внутрішньоекономічні питання, а дійсно ми з вами неодноразово про це говорили, що вони воліють перемикати канал з проблем на свої проблеми, тому що ну насправді в них також є свої проблеми, в них є політичні партії, які спекулюють на певних проблемах і є опонентами тих лідерів, які на сьогоднішній день там санкції, припустимо, притримують. А заява Трампа, що ЄС не досить добре фінансує сьогодні Україну у порівнянні з Сполученими Штатами. Я дійду до цієї фрази. Так от, я думаю, що насправді такого роду речі вони впливають не так, можливо, на тих лідерів, на тих громадян, які тиснуть на своїх лідерів. Він показав, президент Зеленський, що насправді будь-які питання, які розглядаються, не може бути поза контекстом тієї війни, яка ведеться і де гинуть люди. Тому насправді це було потужно. Хто як почув, знаєте, як сказано в писанні, «Міючі уші да услышать». В кого, розумієте, товста шкіра і свої проблеми, вони це не почули. А зрештою, насправді, майданчик ООН, він не досконалий, але він існує для того, щоб такого роду промови там звучали, щоб лідери між собою звучалися, щоб в кулуарах були зустрічі. Це комунікація, це майданчик недосконалий, але він є, і альтернативи поки що ми не маємо. Тому виступ був на рівні риториці, не на рівні дій, які після того будуть. Це вже інше буде питання, ми з вами будемо про це говорити. На рівні риториці він був доволі потужним. Зустріч з Трампом. Вона відбувалася на тлі скандалу. 25 липня відбувалася розмова, а до того було декілька візитів. І наших, скажімо так, політиків, які з команди Зеленського, і їх політиків, наприклад, Руді Джуліані, який особистим адвокатом Трампа. Вони між собою зустрічалися, де, на думку багатьох в американському естеблішменті, в американському суспільстві і навіть в обох палатах американського конгресу,
відбувався тиск на українського лідера, і насправді було намагання поставити, наприклад, в залежність від своїх вузькополітичних питань, як це вважають опоненти Трампа, поставити в залежність від цих питань надання допомоги Україні, тим більше, що воно співпало у часі. І там є людина, яка працювала в ЦРУ, вона працювала в адміністрації Трампа, і вона сказала, що були такі розмови, в яких є фактично цей тиск, і американці намагаються зараз розглянути це питання всебічно. До речі, зверніть увагу, що, наприклад, ми ніколи не ставили такого роду питань, щоб нам показували сценограми наших президентів, але нам треба вчитися демократії, я зараз не можу про це одразу. Так от, скандал є, і президенту Зеленському не треба втягуватись в внутрішньополітичні розклади, тому що, знаєте, ми є суб'єктною країною, як президент Зеленський сказав, що ми сильна країна, але ми не можемо бути залежними від перегонів в Америці. Ми маємо виходити, що будь-який президент США був би союзником і другом України. Ми маємо унікальну двосторонню, двопартійну і в обох палатах Конгресу США підтримку України. Демократи, республіканці, вони разом ухвалюють рішення щодо санкцій проти Росії, щодо інших речей. Трамп може хотіти, не хотіти підписувати, але вони нас підтримують. Пане Валерій, якщо ми підемо туди, а як зберегти цей нейтралітет, власне? Розумієте, це питання не нейтралітету. То якраз нейтралітет неможливий. Тут питання в тому, що ми не можемо дозволяти себе втягувати в такого роду речі. Ми вже втягнуті, але ми маємо, знаєте, мати... Ну, я не можу зараз говорити в якості поради. У нас є Міністерство закордонних справ, у нас є насправді команда президента, і будь-яке прізвище, яке буде названо, воно буде втягувати вже насправді цю команду в тілоскади. Вони можна мають... говорити про те, що ми вийшли з цього скандалу? Є деякі речі, знаєте, один з діячів часів Наполеону казав, є такі помилки, які гірше за зраду. Так от, я би не хотів, щоб такі помилки були б зроблені цією командою, тому що, ще раз наголошую, ми не маємо залежати внутрішньополітичних розкладів в Америці, тому що якраз ми маємо двосторонню підтримку. Зараз вже 218 голосів в Нижній палаті представників американського конгресу набрані Ненсі Пелосі для того, щоб процедуру імпічменту оголосити. Ми не можемо туди втягуватись, а нас будуть втягуватись, тому що Трамп вже сказав, що свідчення президента Зеленського показує найкраще свідчення, що я на нього не впливав. Можливо, це було умовами для цієї зустрічі. Ми ж цього не знаємо, але я не хотів би, аби ми ставали такими, знаєте, щоб ми так формували порядок денний, як ми зараз формуємо. Тому що я дивився передачу CNN, вона переважно говорила не про промову президента Зеленського. Вона говорила про його очі, про те, яким чином він намагався сподобатись Трампу, яким чином це відбувалося, чи був вплив, чи ні. Вони на це звертали увагу, розумієте? От для них головні питання, тому що в них дійсно є таким чином побудована політика, що не може бути інтереси Америки і її союзників ставити в залежність від вузькополітичних інтересів. І звертаю увагу тепер на нашу дійсність. Ми також маємо розуміти, що інтереси України не мають бути залежними від внутрішньополітичних розкладів в Україні. Тобто аргументи щодо Трампа мають бути застосовані і в Україні. Ми маємо вимагати від наших лідерів, щоб вони свої вузькополітичні інтереси не ставили вище інтереси України. Тому в нас ще багато буде сюрпризів в цій царині, в цій площині. Тому я думаю, що насправді на це треба звернути увагу команді президента і Міністерства закордонних справ, якщо вони хочуть залишатися суб'єктами. 5 років Україна була такою суб'єктною, якою вона не була протягом всієї своєї історії. Нас втягували в різні розклади, і про ці, наприклад, розмови щодо лідерів ЄС, да, те, що президент Зеленський сказав, що президент Трамп не на 100%, а на 1000% правий. І да, він аргументував, що дійсно європейські лідери менше допомагають Україні, аніж США, але насправді він також втягується в такого роду процесу, тому що нормандська зустріч, нас добре почули, президент Зеленського почули, і в Німеччині я читав, як вони відреагували на ці слова, яким чином вони надають Україні допомогу, і французи почули, а у нас зустріч в нормандському форматі. Будь ласка, давайте не будемо ми сваритися з цими, тому що Трамп сказав одну фразу, на яку звернули увагу CNN і на реакцію президента Зеленського. Він сказав, що я сподіваюся, що ви з Путіним, гарним хлопцем,
якому я вірю, він вважає, і я вважаю, що він цю проблему хоче вирішити, проблему війни, ще раз, не проблему якусь абстрактну на Донбасі, там громадянського конфлікту, проблему війни Росії проти України, агресор, добрий хлопець, хоче вирішити, і я думаю, що ви з ним вирішите вашу проблему. Зверніть увагу, вашу проблему, сказав президент Трамп президенту Зеленського. Тобто, вашу проблему ви вирішуєте самі, а ваші союзники, німці і французи, не допомагають так, як ми. От так прочитали багато хто такого роду меседжі. Нам дуже складно. Дивіться, зараз в Білому домі заявили про те, що не було юридичних підстав тиску на Україну, судячи з цієї телефонної розмови з розшифрованої стенограми. І, власне, ця процедура імпічменту, яка на початку її запущення, розкручення, чи буде вона продовжена далі? Вона точно буде продовжена далі. Демократам нема куди діватися. Оскільки Трамп звинувачує Джо Байдена в тому, що його син Хантер Байден мав відношення до компанії Бурізма. Ця компанія, до речі, належить Злочевському ще міністру часів Януковича. І людини з СДПУ ще з давніх часів. Він був 18-м номером разом з своїм партнером Лісіним, 18-19 номерами ще в 98-му році в СДПУ. Так от, він, цей Хантер Байден, каже, пише Трамп в своїх твітах, він вивіз з України мільйони грошей, і вони вимагали, і Україна тоді вже втягнулася, я не буду говорити прізвища тих людей, які втягували, в такого роду процеси. Він каже про те, що Джо Байден – це є корупціонер, а ми самі так багато говорили в Україні, що у нас така корупція, що вони зараз під цим слоганом і під цією формою боротьби з корупцією практично вимагають від нас політичних рішень. Тому він хотів би, щоб Україна була втягнута в процеси проти Джона Байдена. І тому демократам нема куди діватися, тому що Джо Байден – це найбільш рейтинговий опонент Трампові на наступних виборах, які відбудуться практично вже через рік. Тому ми вже втягнуті. І там, коли ми говоримо про нейтралітет, він не вийде, тому що ти тоді будеш, знаєте, із міліцейського протоколу. Хотів досмотрети драку до кінця і було збити обеими сторонами. Нас вже б'ють по обидві сторони. Мало того, ми сваримося з нашими європейськими партнерами. Тому це активна політика, це серйозні речі. Але зараз ми переходимо в дуже серйозний формат розмови, оскільки насправді треба серйозно говорити про те, що ми вже не зможемо бути осторонь, але ми не дозволяємо себе втягувати. Яким чином це зробити? Це питання серйозних дискусій, інших форматів, і це питання вже потребує серйозного реагування з України, тому що виникатимуть інші аспекти, виникатимуть інші прізвища. Ми очікуємо на зустріч у нормандському форматі, чого очікувати? Ну, розумієте, ми прекрасно маємо розуміти також такого роду контексти. Розумієте, в чому як питання? Німеччина, питання Франція в тому, ну, вони все вже реагували. Ну, дивіться, президент Зеленський летить в липні місяці до президента, федерального президента Штайнмайера. Потім Путін телефонує Макрону. Потім нам говорять про якісь те, що, знаєте, відбудеться нормандський формат. Тобто нас запрошують. Тобто вони, вибачте, вже зустрілися, а нас люди запрошують. Вже готові рішення, нас люди запрошують. От так це розглядають потужні аналітики світові. Нас туди запрошують. Без мене, мене женіля, потім одружився, мусив жити, вже не вийде такого роду процесів. Нам вдавалося 5 років відбувати такого роду позиції. Ми активно впливали на порядок денний. Ми не дозволяли маніпулювати собою, і ми не дозволяли імплементовувати так звані формули Штайнмайера, модальності Мореля, П'яна Мореля, за вуха з-під цих модальностей торчали це Карасіна. Це фактично путінські інтерпретації таких планів. Тому Лавров таки каже, формула Штайнмайера – це отето, отето і отето. Тут читаємо, тут ми рибу заворачували, тобто, розумієте? Це формула російська? Це фактично в тому вигляді, в якій вони її нав'язують до того, щоб ми її підписали, це формула російська. Зверніть увагу, хто завжди говорив про фіксацію на папері формули Штайнмайера. Нам говорили завжди це росіяни. Мало того, нам говорили про це їхні маріонетки на окупованих Росією території Донбаса. Вони говорили нам формулу Штайнмайера. Мало того, в тому вигляді, в якому сам Штайнмайер не знав, що це за формула. Формула Штайнмайера – це просто те, яким чином має діяти закон. Ті слова Штайнмайера, не формула, це потім росіяни формулу вписали. Слова, це, по суті, Штайнмайера, одна із частин виконання мінських це угод. Це те, що просто не знали, яким чином пов'язати політичні питання з безпековими питаннями. Тому вони не стосувалися безпеки, яка має безпосереднє відношення до проведення виборів за українським законодавством. Ми не можемо дозволити собі, при тому, що в нас не існує контролю вибори, коли в нас немає контролю над кордонами. Коли в нас навіть в контрольованому кордоні можна проїхати, вибачте, нагадую, вбити Акуєву і поїхати на електричці десь
десь там до Чернігова, десь там на Росію. У нас можна вбити Шаповала, у нас можна вбити Харабереша, тебе обміняють потім на українських заручників. Можна таким чином, а там 400 кілометрів неконтрольованого кордону. Уявимо собі, я балотуюся. Я, наприклад, буду балотуватися, наприклад. Я сам з Миколаєва, але, наприклад, захочу балотуватися. Я буду балотуватися від точно патріотичної сили. Я ще можу там наполягати на тому, що десь там за мною, 6-ю, як працює ОБСЄ, з 9-ї по 6-ю якось зі мною там говорили. А мої представники в комісіях, лікарі, вчителі, яким чином їм забезпечують безпеку в тому, що вони прекрасно знають і пам'ятають мешканці Донбаса, яким чином відрубали руки за тризуб, яким чином вбивали людей, набиваючи їх живіт піском і кидали на дно озера. Пане Валерію, вона може бути втілена у життя чи ні? Адже активно про неї заговорили, і ще минулого тижня, пам'ятаєте, очільник МЗС сказав, що від імені України начебто погоджується на цю формулу Штайнмаєра, а потім виступив представник «Слуги народу» і сказав, що це не так. От ми відповіді на всі запитання, які ми зараз з вами обговорюємо. Мене, чому я не казав, що я нічого не буду говорити, свої поради стосовно, яким чином Зеленському не бути втрученим в скандали в США. Тому що я хотів би, щоб вони говорили одним голосом. Тому що ми чуємо одне, наші партнери чують інше. Вони почули слова Пристайка про те, що треба проводити вибори по всій Україні, в тому числі на цій території. Зрозуміло, що вони це відреагували зовсім по-іншому. Ми говоримо про те, що ми погодили формулу Штайнмаєра, росіяни зааплодували, сказали, все, Україна погоджується на прив'язку політичних питань до безпекового, спочатку стулі, а потім деньги. Спочатку ми проводимо вибори, вводимо форму Штайнмаєра, а потім ОБСЄ буде розглядати, яким чином ці вибори відбулися. Зрозуміло, що Росія так побудує, потім в ОБСЄ рішення ухвалюється відповідно до мандату, а мандат надають консенсусом. І тому, наприклад, представник ОБСЄ Хух говорив, що да, вантажівки перетинають розмову, але мандата подивитися, чи там є російська зброя, в нього немає. І тому він як дипломат може сказати, що російської зброї там немає. Таким чином будуть відбуватися вибори у нас. А потім, увага, які санкції будуть до Росії забезпечені, якщо Росія не виконує свою частину домовленості, не виведе війська і не дасть українцям кордон? Під яким завгодно приводом? Когось там вб'є, когось там, як вони вбивали Гіві з Моторолами, якогось там Плотницького. Вони потім скажуть, це Україна, вибори не такі, як нам хотілося б, і ми не виведемо війська. І в нас там немає, вони скажуть, взагалі війська. Нас там і немає, нам нема чого виводити. Ми не будемо давати кордон українцям, давайте спочатку кордон надамо тим силам, які відповідно до закону про окремі про особливості місцевого самоврядування на окремих територіях, будемо говорити так про особливий статус Донбасу, хоча це неправильно. Нема такого особливого статусу. Так от, відповідно до цього закону, вже ці озброєні 40 тисяч людей, ми їм передамо цей кордон. І як буде Захід реагувати на такого роду речі? Що нам буде говорити Макрон з Меркелем? Що нам буде говорити Обам? Вирішуйте з Путіним вашу проблему. Це внутрішній конфлікт. Російських військ там немає. Які будуть наслідки такого роду речей? Спочатку ми легалізуємо наратив громадянська війна, а потім це призведе однозначно до громадянської війни, оскільки ми не зможемо, знаєте, контролювати ситуацію, коли в нас 40 тисяч бандитів, які, увага, вони не збираються повертатися там, де вони раніше працювали. Ви думаєте, Гіві, Моторол, які працювали в супермаркетах, на заправках, хочуть повертатися на заправки, супермаркети? Це я кажу з повагою до всіх працівників всіх професій. Не повернуться вони до всіх робіт. Вони звикли вбивати, вони звикли жити в тих будинках, які вони віджали від тих громадян, які поїхали в статусі біженців на іншій території. Ось яким чином буде так нібито формула Штайнмаєра імплементована в дійсності. Тому думаю, що насправді, принаймні, в команді президента треба, щоб вони говорили одним голосом, щоб ця формула Зеленського, якщо вона є, щоб вона принаймні була дійсно формула українського президента. Тому що, ще раз нагадую, мою формулу. Ми про це говорили. Якщо лідери Франції відповідають за свою політику перед громадянами Франції, тому у них свої пріоритети. Що лідери Німеччини відповідають перед своїми громадянами, лідер США відповідає перед своїми громадянами, то і лідери України, якщо вони лідери України, відповідають не перед лідерами Франції, Німеччини і США, а перед громадянами України. Громадяни України, і про це говорить пані Бекешкіна, це соціолог, вони ніколи не погодяться на імплементації різних формул Штайнмаєра, Мерелі, Меркелі і Макрона, чи там Трампа в тій інтерпретації, яку хоче Путін. Потрібно шукати свою власну формулу Зеленського. Ще прокоментуйте, будь ласка, відмову української делегації парламентської брати участь в осінній сесії парламентської асамблеї через повернення туди російської делегації.
пам'ятаєте, як правильно минулий, робить. Я дуже добре пам'ятаю. Я мало того, в тому, що Росія була повернута до парламентської асамблеї Ради Європи, є в тому числі вина тих, які делегітимізували Курильський парламент під час перевиборчих перегонів. Якщо вони казали, що у нас поганий парламент, то представники парламента в Європарламенті, вони втрачають таку легітимність. Тобто для них ставляться як до кульгавої качки. Тому я маю на увазі, що активна українська політика має бути незалежна від того, хто є в Україні президентом. Тому тоді підривали повноваження власної делегації. Тепер сьогодні ми маємо реагувати на те, що відбулося. І тому насправді є півроку для того, щоб наша делегація формувалася і їхала на наступне засідання парламентської асамблеї Ради Європи. Те, що від нас вимагають, вже зараз говорять, що відповідно до якихось там протоколів ви не можете позбавити ту делегацію, яка є стара, яка туди приїде, це вже їх, знов таки, читання. Там вони повертають Росію безумовно, хоча Росія умов не виконала. Тут вони збираються давити на Україну. Ні, не вийде. Ми маємо, перше, не підставляти наших партнерів, які нас підтримали тоді в цих демаршах, які відбувалося тоді з поверненням. Зрозуміло, якщо ми сьогодні туди приїжджаємо і робимо вигляд, що нічого не відбулося, зверніть увагу, яким чином будуть наші партнери себе ставити. Тобто ми за їх рахунок вирішимо своє внутрішнє політичне питання? Ні. Ми маємо робити також активно. Завжди кажу, проактивна політика має бути на всіх щаблях, а не реагування тобто, більше таким способом. Тобто, по суті, позиція української делегації попереднього скликання повторюється, така ж сама позиція. Сподіваюсь, що так. Вони мають не поїхати. Стара делегація може їхати, тому що в неї ще є повноваження. Вони можуть туди їхати. Те, що насправді опозиційна платформа «За життя», представники старої вони делегації. Можуть, я думаю, що треба знов таки наполегливо. Ще раз, я коли казав, що ми винні в тому, наші політики в тому, що вони делегітимізували ту активну делегацію, яка не дозволяла повернення Росії до парламентської асамблеї Ради Європи. Я і зараз вважаю, що ми маємо діяти в один голос поза залежністю від того, до яких фракцій ми ставимось. Те, що ОПЗЖ вже вирішила, що в одних людина поїде, це я прекрасно розумію, тому що це опозиційна платформа до всього українського. Тому це зрозуміло. Але ті люди, які насправді вважають себе українськими політики, мають діяти практично одноголосно. Тому думаю, що активна політика по суті, в тому числі тут має сьогодні бачимо. Дякую вам за розмову. Валерій Димов, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтеся, будете знати набагато більше цікавого.